Впродовж 9 місяців 2022 року жителька Зеленого Гаю Херсонської області Ольга проживала під окупацією російських військових. Штаб російських офіцерів, там, аби ви підійшли ближче, видно, вони там так настроїли, там вони построїли сауну, построїли баню, построїли со всіми удобствами, все так это обшито, строїли всі це вот наші пацани, которых, ну, мужчини, молоді. Російські військові базувалися поблизу будинку Ольги. Звідти цілодобово обстрілювали Миколаївщину, говорить жінка. Стояли русські, этот піон, потім гради, все. Вот это вот отсюда, если стать, вон, видите, трактор, и так напрямую вот здесь за хатой сразу, ставок. Там, значит, они прятались, они в ставок опустились, и одно дуло стояло. И вот это вот, ну, самый больший промежуток, чтобы вам понять наш ужас, самый больший промежуток, ну, 20 минут не больше. Это идет, бжих, самолеты летали, вертолеты летали, вот сюда, вот долетают над нашей хатой, попускали ракеты туда на Николаев, разворачиваются, и опять прямо чуть ли не за это и уезжает. Это целыми днями. 15 червня 2022 року російський снаряд вбив 45-річного Григорія, сина Ольги. Жінка говорить, боєприпас впав, пролетівши всього декілька метрів. Вон то дерево зелене стоїть на границі і чорне. Між ними двома був приход, а Гриша якраз там косив сено на офіцерській хаті. Він уже скосив і йшов домой, у нього бензин закінчився. И вот первый приход был, он так повернулся, а я стояла вот тут вот, возле этого, кричала, где же Гриша, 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 нема Гриши. И тут прямо вот так раз, и лежит Гриша, косилка перебитая, вот это вот. И он так, я даже не поверила, ну, невозможно, переворачиваю его. Я же говорю, встретились вот это глаза в глаза, вот, и я начала орать. Жінка розповідає, російські військові принесли і залишили під хатою тіло її вбитого сина. Принесли по двері, положили мені, все. Далі я, Ліда, затягнули його в хату, сама його помила, сама от це, я думала, у нього тільки ранення. А там ще прибіжав їхній врач, сказав, 200-й, розвернувся і пішов. Я увидела в нього, думала, тільки справа дирка, от така от дирка, не видела це саме. А потом, когда дома уже начала срезать с него одежду, обмывать прямо на полу, вот, то увидела, что у него оно вылетело на вылет, вырвало сердце, вырвало легкое. Все это лежало вот тут в футболке у него. И вот тут на огороде выкопали яму, собрались все, с ящиков сбили гроб, положили. Ну і здесь його похоронили. 8 місяців тіло загиблого Григорія знаходилось на подвір'ї жінки. Після деокупації селища українські військові ексгумували та перевезли його до Херсона, говорить Ольга. Єлизавета Кротик, Юрій Руденко, Суспільне новини, Херсонщина.